Христос народився. Дорогі хрестні брати і сестри, ось минає уже сотий тиждень великої жахливої війни, яку російський окупант приніс на мирну українську землю. Мало хто у світі сьогодні усвідомлює, що це є найбільший збройний конфлікт після Другої світової війни у світі на сьогоднішній день. Найбільший за кількістю задіяних сил військових з одного і з другого боку, за кількістю жертв, які уже сьогодні цей конфлікт пожинає, за інтенсивністю бойових дій, а теж довжиною лінії фронту. На жаль, впродовж цього останнього тижня інтенсивність бойових дій на лінії фронту, яка простягається майже на 1000 кілометрів, цілком не зменшується, навпаки, має тенденцію до загострення. Упродовж цього тижня кожного дня ворог обстрілює наші мирні міста і села. Але 2 дні були найбільш пекельними. 8 січня і 13 січня. Коли ворог наніс масовані одноразові ракетні удари по десятках міст і сіл України, по цілій території нашої батьківщини. Загинуло багато людей, багато є руйнувань, багато є поранених. Цього тижня Рада християнських церков України, очільники наших християнських церков і спільнот звернулися до цілого світу з окремим закликом, в якому ми підкреслюємо, що ця війна має чітку ідеологічну основу. І це великий сором, що надихає цю війну, зродила цю вбивчу ідеологію християнська церква, Руська Православна Церква Московського Патріархату. Ми разом засудили ідеологію руського міра, яка сьогодні підриває вірогідність християнського свідоцтва у світі, коли християни вбивають християн, а одна із церков породжує сучасну геноцидальну ідеологію, це підриває довір'я сучасної людини до Христового Євангелія і є викликом для усіх християн незалежно від конфесії. Ми кажемо, що вже знищено понад 600 церков і різних культових споруд в Україні. Ми сьогодні хочемо, щоб світ одностайно засудив військові злочини Росії проти України, проти цивільного населення нашої батьківщини, і став поруч із християнами України, засуджуючи геноцидальну вбивчу ідеологію, яка породжує і оправдовує ці звірства. І ми сьогодні хочемо, щоб світ почув про трагедію найбільшої війни сучасного людства після завершення Другої світової війни. Щоб світ почув, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У Перемишлі придбали та освятили ще 2 авто для потреб Збройних сил України. Події відбулись в архікатедральному соборі Святого Івана Хрестителя. Автомобілі було куплено за пожертви, складені під час Різдвяного ярмарку. Чин освячення транспортного засобу здійснив архієпископ і митрополит Перемишсько-Варшавський владика Євген Попович та духовенство. Вже спланована купівля 3-го транспортного засобу. Українська молодь молилася разом із владикою Діонісієм Ляховичем літургію за мир і майбутнє України. Подія відбулась в межах подорожі на запрошення католицької акції в Італію. Екзарх для українців-католиків візантійського обряду очолив літургію в парафіяльному храмі Болоньї. На проповіді владика наголосив на відповідальності молоді за майбутнє, служінні та єдності. Після служби Божої молодь мала змогу заколядувати, поспілкуватися із владикою і отримати єпископське благословення. У Другобичі відбувся фестиваль вертепів «Різдвяна зірка 2024». Його організувала комісія в справах молоді Самбірсько-Другобицької єпархії та управління культури та розвитку туризму виконавчих органів Другобицької міської ради. У фестивалі взяли участь близько 20 колективів, загалом близько 400 учасників. Під час фестивалю присутні долучилися до благодійної акції «Різдвяні пташки», в межах якої триває збір на дрони для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України.
Ворог атакував військові об'єкти та критичну інфраструктуру Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях, однак постраждали десятки цивільних. Протиповітряна оборона збила 18 крилатих ракет Х-101 і 8 дронів «Шахід». Загалом росіяни запустили 59 ракет і дронів, більшість балістика, яку не може збивати наявна в Україні протиповітряна оборона. Атака призвела до загибелі 2 людей та поранення ще 33, повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Загинули жінки в Лозувацькій громаді Криворізького району та чоловік на Хмельниччині. Більшість поранених – це 24 людини у місті Новомосковськ, що на Дніпропетровщині. При парафії Української греко-католицької церкви в Ірпені продовжується роздача гарячих обідів для найбільш постраждалих внаслідок війни. Другий рік ініціативу підтримує патріарша фундації «Мудра справа» при храмі Різдва Пресвятої Богородиці у ГКЦ. Люди отримують 200 комплексних гарячих обідів, що вівторка о 13:00 на подвір'ї храму внутрішньопереміщені особи із зони бойових дій, особи з інвалідністю, малозабезпечені і ті, що опинилися в складних життєвих обставинах, можуть отримати допомогу. Люди мають нагоду разом помолитися і отримати духовний супровід в розмові зі священником. Владика Венедикт Олексійчук з нагоди свого дня народження оголосив збір на допомогу Україні. Збірка відбувається на ресурсі GoFundMe.com, як повідомляє архієрей на власній Facebook-сторінці. Збір має на меті зібрати 5 тисяч доларів в день народження єпископа 16 січня, тож усі охочі можуть долучитися до збірки. Окупанти влучили двома ракетами біля готелю в центрі Харкова. Відомо про 13 постраждалих, серед них журналісти турецького видання, які жили в готелі, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Папа Франциск надіслав черговий лист Блаженнішому Святославу. Святіший отець назвав дії Росії негідними та неприйнятними і наголосив, що вони не можуть бути оправдані жодним чином. «Через вас хочу висловити мою близькість до багатостраждальної України», – мовиться в листі відповіді папи Франциска на лист Блаженнішого Святослава від 29 грудня минулого року, в якому глава ОГКЦ повідомив його святість про трагічні наслідки найбільшої ракетної атаки Росії по Україні. У листі папа Франциск нагадав, що використовує кожну нагоду, щоб війна в Україні не стала забутою. Росіяни вкотре масовано обстріляли Україну, випустили по різних містах понад 40 ракет, в основному балістичних. Під ударом опинились Сумщина, Дніпро, Кривий Ріг, Чернігів, Полтавщина, Кіровоградщина та інші області. Збройні сили України збили 8 повітряних цілей, ще понад 20 російських ракет не досягнули цілі. У Києві відбулась традиційна просфора з патріархом. Захід розпочали колядкою, яку провадив владика Йосиф Мілян, єпископ-помічник Київської архієпархії. Блаженніший Святослав зазначив, що попри війну ми не маємо права забувати про радість Різдва Христового. Отець і глава ОГКЦ очолив молитву та благословив приготовані просфори, щоб ними поділитися з усіма присутніми. Усі зібрані під час дійства та благодійного тихого аукціону пожертви передадуть Збройним силам України. Цього тижня ми отримали два потужних жести підтримки нашої батьківщини, підтримки України з боку Святішого Отця Папи Франциска, з боку Апостольської столиці. 8 січня, саме в день, коли Росія наносила ще одні масовані удари по Україні, Папа Франциск звернувся із традиційним посланням до дипломатичного корпусу, який є акредитований при Святому Престолі. Під час цього звернення папа рішуче засудив країну-агресора Росію, яка розпочала і веде свою війну проти України. Папа підтримав український народ, назвав неприйнятними факти порушення міжнародного гуманітарного права, неприйнятними удари і вбивство цивільного населення. Цікаво, що Святійший Отець справді глибоко взяв до уваги те, про що я до нього написав у своєму листі напередодні цього папського послання до дипломатів світу. Я хочу подякувати Святійшому Отцеві за те, що він прислухався до голосу Української греко-католицької церкви. Більше того, папа відповів окремим листом на моє звернення. І це другий факт, друга така справді ясна подія, яку ми переживали під час тих тяжких днів. У своєму листі, скерованому на моє ім'я, папа висловлює свою близькість і свою підтримку українському народові. Каже, що він плаче з усіма, що плачуть. Він молиться за усіх невинно вбитих. Він є поруч українського народу. Він стверджує в своєму листі, що такі удари, масовані атаки з повітря по Україні є негідні.
і нічим не можуть бути оправдані. Я хочу сказати, що Святіше Отче, Україна почула ваші слова. І ми вдячні за те, що підтримуєте нас, що звертаєтеся до сумління цілого світу. Робите все для того, щоб ця війна, як ви пишете, не перетворилася на забуту війну, яку сьогодні замовчують. Ми молимося, Господи, Ти, що вийшов з Йорданської купелі для того, щоб оновити Всесвіт, благослови Україну. Господи, дай, щоб повернулись додому усі полонені і заручники. Дай віднайти усіх, хто пропали безвісті. Злікуй усіх поранених. Зціли рану України, українського народу, яку наносить ця повномасштабна велика війна. Поверни додому розсіяних. Поможи відбудувати усе зруйноване. Боже, благослови українське військо, наших дітей, дівчат і хлопців на фронті, які сьогодні є воїнами світла і захищають мир для України і всього людства. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.